Аудіокнига українською повністю. Життя після розлучення тільки починається. Авторка Рада Лія. Розділ 1. Я застигла на сходах Рахсу, тримаючи у руках свідоцтво про розлучення. Стрижка каре, вирівняні пасма чорного волосся, яскравий макіяж і червона сукня, яка підкреслює мою бездоганну фігуру. Я ніби зібралася на свято, а не розлучатися з чоловіком, з яким ми разом прожили 7 років. Ще ніколи не відчувала такого полегшення. Поруч стояв колишній чоловік Максим. «Ну що, до бару? Відсвяткуємо?» «А вже ж», – всміхнулася я і прибрала пасмо за вухо. «Закінчення епохи як-не-як». Потім взяла його під руку і, спокусливо хитаючи стегнами, бо раптом дорогою зустріну нового чоловіка, попрямувала до машини. Через кілька хвилин ми зупинилися біля бару на площі у центрі міста. Там ми познайомилися у компанії друзів 8 років тому. Зараз це було символічно. Де все почалося, тепер і закінчується. Вибрали столик на вулиці. Свіже повітря і яскраве сонце на небі. Останні осінні дні до похолодання. Замовили піцу і пиво. Я підпалила сигарету. Затягнулася. Окинула інші столики поглядом, уважно вглядаючись в обличчя чоловіків. І самотніх, і тих, які прийшли з жінками. «Оксано, ми вже розлучені, тож немає сенсу брехати одне одному. Скажи, чи багато в тебе було чоловіків під час нашого шлюбу?» – раптом поцікавився Максим. На його обличчі грала легка посмішка. «Ні», – похитала я головою. «А ти мені зраджував до того, як запропонував відкритий шлюб? Наприклад, коли їздив до санаторію лікуватися?» Питаю, хоча впевнена, що одним санаторієм не обійшлося. Він кивнув. Офіціант приніс замовлення. Я з задоволенням зробила ковток холодного пива. З цікавістю поглянула на колишнього. «Розкажи». «Упевнена?» – кивнула. «Коли я туди приїхав, то на обіді до мене підсіла одна симпатична соковита білявка. Така апетитна, маленького зросту, з великими грудьми і стегнами, яскраво нафарбована. Вона подавала знаки, що не проти знайомства. Ми розговорилися. А там знаєш як. Природа гарна у Карпатах, їжа смачна, вечірні розмови. Романтика, одним словом. Ми обоє були без пари, тож якось швидко зблизилися, і я провів її до номера. Вона запропонувала чаю, я погодився. Випили дещо міцніше за чай. Ну, і якось закрутилося. Я мовчки слухала, всіма силами стримуючи емоції й удаючи, що мене не зачіпає. Я не відчувала ревнощів, просто дивилася на чоловіка, який колись клявся мені у коханні, був моїм першим чоловіком, ноги цілував. Зараз переді мною ніби сиділа зовсім інша людина. «А коли ти зрадив вперше? З колегою Олею? Коли ми з тобою через мою роботу посварилися?» Максим зітхнув. Насмішкувато поглянув на мене. «Ну, нащо воно тобі? Ми ж так гарно сидимо. Випиймо, залишимо гарні спогади одне про одного і розійдемося у різні боки. Того й питаю. Хочу почати все з чистого аркуша». Це було задовго до Олі. Максим зробив ковток пива, розглядаючи компанію молодих дівчат, які сиділи за сусіднім столиком. Коли ми з хлопцями гуляли парубоцьку вечірку, вони оплатили стриптизерку, я їй сподобався. Вона почала до мене клеїтися. Я не збирався з нею спати. Просто було багато алкоголю, і дуже приваблива дівчина почала тертися об мене. «Серйозно?» – я закусила губу. «Ти вперше зрадив мені ще до весілля?» «Я ж казав, що не треба це обговорювати. Ти і сам почав», – заперечую я, затягуюся, намагаючись заспокоїтися. Мені насправді все одно на його зради, але неприємно від того, що я реально вірила, що між нами кохання. На початку. «А як тобі ота брюнетка?» – Максим киває головою на сусідній столик. «Нічого така, твій смак», – кажу й дивуюся абсурдності ситуації.
занадто яскрава, але на кілька ночей зійде. Може, підійти познайомитися? Я сміюся. Дівчино, вигукую так, щоб вона мене почула. Мій колишній чоловік бажає з вами познайомитися, але я вам не раджу. Те ще задоволення. Вона здивовано дивиться на мене, потім перезирається з подругами. Ну, навіщо ти так? Підійняв брову Максим. Все зіпсувала. Вибач, знову сміюся, цього разу істерично, до сліз. А ще коли ти зраджував, раз така розмова зайшла? Та, якщо чесно, всіх і не згадаю, він знизує плечима. Ти розумієш, як воно? Зради ж взагалі-то допомагають шлюбу. Не смійся. Жінки цього не розуміють, але ми зраджуємо заради них. Щось ми з тобою все одно розлучилися, не дивлячись на те, що ти ходив наліво. Видно, недостатньо ходив, зауважує він, допиває пиво і жестом показує офіціанту принести ще один келих. Воно ж диви як. Всі чоловіки по своїй природі полігамні, вони хочуть багато жінок, якщо не всіх. І якби не зради, то були б суцільні розлучення, бо чоловік час від часу закохувався б в нову жінку через сексуальний потяг, який сприймав би за кохання. А так він погуляв трохи, присунув одній й другій і повертається в сім'ю. Зазвичай після цього ще більше починає цінувати дружину. Я з жахом дивлюся на колишнього. Згадую, як зустріла його на 5-му курсі університету в компанії, де були мої одногрупники. Сучасний любовний роман на каналі аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. «Пішли на пиво, ну пішли», – вмовляла мене Віка, коли закінчилася лекція з філософії. «Мені треба працювати. Ти ж знаєш, що я сама оплачую тепер квартиру». «Ну, будь ласка, тільки один вечір». Вона благально на мене подивилася. «Там буде Вадим. Пам'ятаєш, я тобі про нього розповідала? Здається, навіть з другом. Не хочу йти сама». Я зітхнула. «Добре, будеш мені винна». Віка радісно заверещала і заплескала в долоні. Потім почала мене обіймати. «Ти найкраща, подруга. Знаєш про це?» Ввечері ми прямували алейкою на височенних підборах і в міні-спідницях до місця зустрічі. «Виглядаємо, як шльондри», – зауважила я і спробувала натягнути трохи нижче спідницю. «Тобі 21, ти й маєш виглядати як шльондра. Яскраво фарбуватися, палити, пити й займатися сексом. А коли, як не зараз?» – заперечила Віка. На відміну від мене, вона легко виписувала кола стегнами і радісно вертіла головою в різні боки, час від часу кидаючи звабливі погляди на чоловіків, які проходили повз нас. Коли ми підійшли до столика, вільних місць вже не було. «Я розумію», – зауважив Вадим з усмішкою. «В такому вбранні швидко назустріч не прийти, тому дівчата запізнилися і залишилися без стільців». Всі засміялися, Віка разом з ними. Лише я почувалася від цих жартів некомфортно. Ніколи не любила привертати зайву увагу. Вже відчувала, що червонію, і спробувала відвернутися, та наткнулася на зацікавлений погляд хлопця, який сидів трохи осторонь від інших. Увагу привертала його гелева укладка і стильний шкіряний плащ. Він подивився на мої груди, потім опустив очі на лінію стегон, чим довів мене до цілковитого зніяковіння. Після цього встав і приніс від сусіднього столика 2 стільці. «Сідайте, дівчата», – сказав, не відводячи від мене своїх темних, неначе товща океану, чорних очей. «До речі, я Максим». Він посадив Віку на своє місце, а сам сів біля мене. Я ж намагалася не дивитися на нього і весь час натягувала сукню ледь не до колін. Мені було соромно. Здавалося, що він бачить моє збентеження і сміється з мене. Можливо, так і було. Кожного разу, коли повертала голову, він уважно за мною спостерігав. В глибині його очей стрибали бісики.
Після кількох келихів я розслабилася і відчепилася від себе та свого вбрання. Почала жартувати з усіма, спілкуватися. «Можна тебе провести?» – запропонував Максим, коли всі вже розходилися по домах. Я погодилася, бо жила неподалік. «То ти навчаєшся на дизайнера?» – запитав, коли ми йшли алейкою. «Хочеш зробити цей світ красивішим?» Я усміхнулася. Частково він мав рацію. Я була наївною, маленькою дівчинкою з провінційного містечка, яка хотіла змінити світ. Він провів мене додому, поцілував у щоку, взяв мій номер телефону і пішов. Я ж заснула, думаючи про нього. Наступного дня на лекції Віка з захватом згадувала про вчорашню гулянку. «А тобі Максим сподобався?» – спитала вона. «Сподобався», – чесно зізналася я і відчула, як щоки заливаються рум'янцем, і мені стає гаряче. «Ну, ти ще придивися, бо про нього всіляки розповідають». «Ти про що?» Віка знизала плечима. Цієї миті нашу розмову обірвав викладач, і я так і не дізналася, що говорять про Максима. Через кілька днів він мені зателефонував, запросив на побачення. Я погодилася. Щось було в ньому манливе і водночас небезпечне. Від нього віяло впевненістю у собі, досвідченістю, розумом і легкістю, бо він ніби сміявся з усього, що відбувалося навколо. «І ти справді ні з ким раніше не зустрічалася?» – запитав, коли ми гуляли в парку. «Справді, це ж треба». Він потягнувся і провів рукою по моїй щоці. «І такі дівчата досі існують? А ти знаєш, я теж вірю в кохання, вірність і одну любов на все життя». Дивні почуття виникли тоді в мене. Я відчула небезпеку, паніку, сама не знаю чому. І водночас мені стало до мурашок приємно від його слів. Розділ 3. «Але все ж шкода, що розлучилися», – промовив Максим з набитим ротом, прожовуючи шматок піци. «Ти справді хороша жінка, іншої такої не знайдеш. Найбільше мене вразило, що ти повернула всі мої подарунки. Достойно. А ти їх взяв», – подумала я з гіркотою. Якось ввечері Максим прийшов після роботи. Я сиділа на дивані і гортала книгу, хоча читати не хотілося. Тримала її для того, щоб не вести розмов з чоловіком, бо балакати нам вже не було про що. Він увімкнув телевізор і завалився в крісло. Весь вечір ми просиділи мовчки. Кожен займався своїми справами. Вже перед сном Максим вимкнув телевізор, відклав пульт і запропонував: «Давай розлучимося». «Давай», – просто відповіла я і принесла зі спальні коробку з золотими перснями і ланцюжками, які він подарував мені за 7 років. Простягнула йому. Він спочатку здивовано підійняв брову, потім уважно все передивився. «Тоді завтра йдемо писати заяву на розлучення», – сказав задоволено і відставив коробку. «Подавися тими прикрасами», – подумала я і пішла спати, намагаючись заснути раніше, ніж він ляже поруч, бо від одного його вигляду в трусах чи без них мене нудило. Я поглянула на годинник, вже 8 вечора. Додому ще рано, і немає відчуття, що відсвяткували як слід. Махнула офіціанту, щоб він приніс ще пива. Поки чекаю, знову розглядаю людей навколо. Веселі шумні компанії молоді 25-30 років, хлопці й дівчата. Заздрю їм. В їхньому віці була заміжньою і проходила дорослі уроки життя, замість того, щоб закохуватись, фліртувати і пити пиво під зірковим небом десь у барі в центрі міста. «І що ти тепер робитимеш?» – питає Максим. Він дивиться на мене з усмішкою, в якій відображається самозакоханість і впевненість, що без нього мені буде гірше. «Жити?» – я відпиваю з келиха, який щойно приніс офіціант. «Може, поїду в подорож чи відкрию бізнес. А я думав, що шукатимеш нового чоловіка, бо без нього жінкам не солодко живеться в цьому світі». Мені захотілося розсміятися. «Та ні, Максиме,
Після тебе я вже чоловіка не шукатиму. Він подивився на мене з жалем, так і не зрозумівши сарказму та іронії. Я справді не шукатиму більше чоловіка, навіть стосунків не хочу. Від думки, що в мене немає домашніх обов'язків, я можу витрачати свої гроші як хочу, і найголовніше, поруч не буде людини, яка постійно зраджуватиме і вішатиме свої проблеми на мене, всередині все вибухає, як салют на початку діснеївських мультиків. Згадалися зради, точніше не так. Спочатку, після одруження, я була на 7-му небі від щастя. Мені 22, попереду все життя, поруч коханий чоловік, і не просто, а такий, на якого всі жінки слину пускають. А він тільки мій. Відчуття ейфорії, закоханість, постійні думки про нього, кожного дня секс, 10 вкладок відкритих в Ютубі з рецептами. Я так навчуся готувати, що він ні на кого й не гляне. Такої, як я, не знайде. Та з часом почалися затримки на роботі, зустрічі з друзями, спортивний зал по буднях і басейн вихідними. Він став приходити додому о 12-й, а іноді пізніше. Ми сварилися, я переживала. А потім одного ранку прокинулася, подивилася на його спокійне обличчя, поки він спав поруч, і раптом зрозуміла – це більше не мій Максим. І скоріше за все, що я в нього не одна. Пішла до ванної кімнати, довго плакала. Ще кілька місяців жила з відчуттям, що втратила щось цінне. Потім звикла. Одного разу в обідню перерву я вийшла прогулятися по магазинах, позаглядати у вітрини, подивитися на інших людей. Проходячи повз чергову кав'ярню, зіткнулася поглядом з Максимом, який сидів за столиком з симпатичною брюнеткою й обіймав її за плечі. На кілька секунд я заклякла, він теж. Потім поцілував її у лоба і спокійно, я б навіть сказала з викликом, подивився на мене. Я відвернулася і пішла далі. Мене вразила абсурдність ситуації. Скажеш кому – не повірять. Він навіть не ховався, не виправдовувався, просто продовжив проводити час зі своєю коханкою. Я повернулася на роботу, працювала, обдумувала те, що сталося. Це в голові не вкладалося. Коли повернулася додому, на столі стояв букет півоній у вазі і лежала коробка цукерок. «Привіт, Люба!» Він вийшов з кімнати, швидко підійшов, допоміг зняти пальто, спробував обійняти. «Нам треба поговорити», – нарешті кажу і відсторонююся. Він опускає очі й нічого не говорить. «Давно ти з нею зустрічаєшся?» «З ким?» – дивується Максим. «За дурепу мене маєш? Я ж вас сьогодні бачила». «Оксано, сонечко», – каже він так само збентежено, – «я з нею не зустрічаюся. Я кохаю тільки тебе, і я одружений, тож ніяких серйозних стосунків в мене не може бути, а це так, для тілесного задоволення». Мене вразила цинічність і прагматизм у його словах. «Ти вважаєш це нормальним? Сонечко, це потреба кожного нормального чоловіка, нас такими природа створила. А тобі хвилюватися нічого, я люблю тільки тебе». Він розвернувся і пішов на кухню. Увімкнув чайник. Ніби нічого й не сталося. Пройшов до кімнати, взяв книгу і почав читати. Це був перший вечір, коли ми замість того, щоб подивитися щось разом, почали проводити час за книгою, кожен у своєму окремому кутку. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 4. На 5-й рік сумісного проживання в нас вже був офіційно відкритий шлюб. Кожен міг зустрічатися з ким хоче. Це не вважалося зрадою. По вечорах ми могли сидіти і обговорювати своїх коханців, радити одне одному. Я робила все, щоб він продовжував мене любити. Відкритий шлюб так відкритий шлюб. Якщо я й далі залишатимуся для нього найближчою людиною, якій він все розповідає. Пам'ятаю, як одного разу після роботи Максим зайшов на кухню, обійняв мене ззаду.
Потрібна твоя допомога, тихо прошепотів. Мені подобається одна жінка на роботі. Не знаю, як до неї підступитися. А ти також жінка. Може, щось порадиш? Я заклякла. Потім зробила глибокий вдих і повернулася до нього. «А вже ж», – сказала з посмішкою, – «розкажи мені про неї». Вона брюнетка, гарна, струнка, розлучена, є дитина, дівчинка 7 років. Подаруй щось її дитині, а їй купи квіти. Він кивнув, поцілував мене. Ти найкраща, кинув і вийшов з кухні. Я ще деякий час стояла завмерши. Тоді мені вперше прийшла думка про розлучення. Я знаю, що мала б задуматися про це ще після першої зради, але чомусь задумалася тільки зараз. Максим тоді використав мою пораду і вже за кілька тижнів повністю користувався милістю і любов'ю своєї колеги Ніни. Я ж вечори проводила з книжкою і роздумуючи над своїм життям. Мені було 27, але по відчуттях всі 40. Ніби життя було тоді, коли я вчилася і вперше зустріла Максима. А зараз я вже нікому не потрібна жінка, яка мусить миритися з обставинами. Кілька разів я шукала у Фейсбуці та Ютубі відео про відкриті шлюби і як люди поводяться у таких стосунках. Від цих переглядів мені ставало тільки гірше. Там розповідали, що це нормально, і якщо пара дійшла до такого, то це і є справжнє кохання, коли чоловік і жінка не власність одне для одного, і їхня прив'язаність базується не на сексі, бо вони все одно повертаються одне до одного. Тоді мені ставало гірко й соромно. Раз мені боляче, то я, виходить, недостатньо люблю Максима? Я почала більше часу приділяти роботі, брала завдання додому, опрацьовувала їх. Дуже скоро моє керівництво це помітило. Мені підвищили зарплатню, а через рік перевели на кращу позицію. Весь цей час Максим займався звабленням чергової жінки. Він, здається, навіть не помічав, що мені некомфортно. Кілька разів запитав, чи є хтось у мене. Після мого підтвердження навіть не розпитував глибше. Його все влаштовувало. Одного ранку я прокинулася і зрозуміла, що мені 29 років. Я молода, красива, керую філіалом банку, і мені нахрін не здався такий шлюб. І що як я хочу змінити своє життя, то треба зробити це зараз, щоб не було пізно. Коли я повернула голову, мене ледь не знудило від опухлого, бридкого обличчя чоловіка. Я тихо встала, прийняла душ, зварила собі кави. Коли Максим прокинувся, мене вже не було. А ввечері він сам запропонував розлучитися, і тут мене осяйнуло. Заради чого я трималася за шлюб всі ці роки? Нічого з того, що я собі вигадала, взагалі не було правдою. Добре, що це закінчилося, і я схаменулася вчасно. Ми подали заяву і через місяць розлучилися. І ось тепер сидимо в барі в центрі міста і обговорюємо те, що треба було проговорити ще багато років тому. Це зовсім не той чоловік, за якого я виходила заміж. Егоїстичний, самовпевнений, поверхневий. Чи, може, він завжди таким був? І я просто не помічала. Починаю пити 3-й келих пива. Відчуваю приємне розслаблення. І нарешті з'являється святковий настрій. Усміхаюся. «Ти чого?» – здивовано питає Максим. «Уявила, як класно житиму без тебе». Звучить образливо. Він супиться. «Хіба нам так погано було разом? Ми жили тихо, мирно, без скандалів і сварок. Кожен робив, що хотів. Справжня свобода. Хіба це не мрія кожної жінки? Чи тобі було б краще з тираном?» «Ти робив, що хотів», – заперечила я. «Я ж чекала на тебе вдома після чергової зради». Він здивовано поглянув на мене. «Формально, зради не було, якщо в нас відкритий шлюб. Ти так вирішив. А ти мене спитав, чи хочу я таких стосунків?» «Я думав, що тебе влаштовує», – пробурмотів Максим. «Вирішую, що з мене досить.
Дістаю телефон і викликаю таксі. Лишаю половину суми по рахунку, йду до барної стійки і купую пляшку шампанського. Потім, ігноруючи колишнього чоловіка, прямую до стоянки і сідаю у таксі. Називаю свою адресу, до якої досі не звикла. Поки їду, роздивляюся місто у вікно. Коли таксист зупиняється, розплачуюся з ним і підіймаюся на 3-й поверх. Заходжу до квартири. Я не знімаю святкове вбрання, а прямо так і йду на кухню. Відкорковую шампанське, дістаю з сумочки свідоцтво про розлучення. «За моє нове життя», – голосно кажу і випиваю з пляшки. «За свободу». Я ставлю пляшку на стіл, знімаю сукню й босоніжки та прямую до ліжка. Всі ці роки я жила з почуттям, що щось відбувається неправильне у моєму житті. Тепер же засинаю з легким серцем. Розділ 5. Прокинулася і відразу згадала, що розлучена. Можу поспати на півгодини довше, бо нікому не треба готувати сніданок чи прибирати, тут живу лише я. Закриваю очі. Якось читала про Софі Лорен, що секрет її краси був в тому, що вона по 12 годин на добу спала. Я хоч вже прокинулася, але можу просто полежати і подумати. Про що? Наприклад, про те, чим я займуся, коли моє життя більше не крутитиметься навколо чоловіка. Колись я боялася розлучення, бо всі мої знайомі заміжні. Я слухала саркастичні зауваження чоловіків про розлучених жінок чи тих, які ще й з дітьми. І це завжди був погляд, як на якусь вживану, використану річ. Типу, не прижилася, погана дружина, нікому тепер не потрібна. Я помітила, що серед людей бути одруженою з алкоголіком чи з тим, хто зраджує, більше поважалося, ніж бути самотньою. Після розлучення жінка ніби бракована в очах суспільства. Зараз прийду на роботу і всі почнуть мене жаліти, співчувати, обговорювати за спиною. Зітхаю. Я зіскакую з ліжка, біжу вмиватися. Стаю під холодний душ. Після вчорашньої кількості алкоголю треба освіжитися. Одягаюся і мчу на роботу. Коли заходжу до офісу, помічаю співчутливі погляди і вирішую відразу це припинити. «Народ, хвилинку уваги, послухайте мене», – прокашлююся. «Запрошую всіх сьогодні на святкування Дня мого розлучення». Бачу здивовані обличчя, люди почали переглядатися. Я усміхаюся. «Народ, я серйозно. Сьогодні хочу відсвяткувати перший день своєї офіційної свободи, тож приходьте, будь ласка. Адресу бару скину в загальний чат». Я розвертаюся і йду працювати. Відчуваю їхні погляди спиною. Думаю, що, мабуть, ніхто не прийде. Якщо так, то і нічого. Піду святкувати сама. Цілий день працюю. Як раптом приходить повідомлення від Максима. «Де мої джинси? І де ти поділа всі футболки? Шукай сам, я там більше не живу». Відповідаю і відкидаю телефон у бік. Найменше, чого я зараз хочу, це спілкування з колишнім чоловіком. Ввечері біжу до бару. Коли заходжу всередину, на мій превеликий подив, я бачу майже всіх своїх колег. Вони посунули кілька столів і зробили один великий. Враження, що ми зібралися гуляти весілля, а не моє розлучення. Підходжу ближче. Мій колега Василь відсуває для мене стілець на чолі нашого імпровізованого великого столу. Я сідаю. 15 пар очей повертаються до мене. Збентежено відводжу погляд, беру меню. Ми замовляємо кілька пляшок вина, декілька піц. Хтось бере роли. Якийсь час нам всім ще трохи ніяково. Не пам'ятаю, щоб ми колись збиралися такою кількістю людей. Переводжу погляд з одного обличчя на інші. Ось Люба, маленька струнка блондинка, завжди усміхнена, готова прийти на допомогу, приємна у спілкуванні. Чому ми з нею не друзі? І тут згадую. Звичайно. Я ж була заміжня, і в мене не було часу заводити друзів. Дивлюся на Катю. Коротка стрижка, глибокі виразні очі, любителька погуляти і випити. Вони з дівчатами регулярно десь зустрічаються, просто без мене.
Знову згадую. Спочатку весь час займав Максим, а потім я заповнила свою порожнечу роботою. Тепер треба надолужувати згаяне. Коли нарешті нам принесли замовлення і всі налили собі вина, я встала першою, щоб сказати тост. «Друзі», – промовила я й прокашлялася, бо ми ніколи не дружили, і я відчуваю дискомфорт, коли виголошую промови. Я знаю, що ми не спілкувалися так близько, як мені хотілося би. Але сьогодні починається новий період у моєму житті. Відтепер я розлучена, вільна жінка. І я б хотіла розділити це з вами, бо робота і все, що з нею пов'язане, це і є моє життя. До очей підступають сльози, клубок в горлі. «Все нормально», – вигукує Люба. «Це ж початок твоєї свободи, кращий період в житті». Всі починають сміятися, мені легшає. «А що?» – каже Катя. «Я он сама розлучена, то тільки тепер почуваюся щасливою. Роблю, що хочу, нікого не обслуговую, на відпочинок їжджу регулярно. За твоє вільне, щасливе і яскраве життя». Вона встала і підійняла келих з вином. Те ж саме зробили інші гості за столом. Я відчула себе Людовіком XIV на балу. За півгодини ми вже поводилися, неначе років 10 дружимо з сім'ями. Всі гарно випили, дехто танцював. До мене підсів юрист Антон. «Я вже кілька років за тобою стежу», – каже він, і мені стає смішно. «Ти дуже гарна жінка, добре, що розлучилася. Може, сходимо кудись удвох, вип'ємо, побалакаємо». «Ми вже й так п'ємо і балакаємо», – зауважую. «І ти знаєш, я ще довго не ходитиму на побачення. Справа не в тобі, а в тому, що мені потрібен час після розлучення». Я встаю і йду танцювати до дівчат. Краєм ока помічаю те, чого раніше не було. Антон, Василь і ще кілька чоловіків з нашого офісу не зводять з мене погляду. Вони мені не потрібні, але я вже забула навіть це відчуття, коли подобаюсь комусь. Несподівано мені приємно. Я ніби знову стала жінкою, а не просто ліпшим другом, якого активно використовують у своїх цілях. Випиваю ще кілька келихів, повертаюся до столу. Сідаю на своє місце і спостерігаю за колегами, які п'ють, веселяться, сміються. Мені раптом стає так легко, ніби камінь з душі впав. Життя не зупинилося, нічого поганого не сталося. Я не приречена на самотність чи біль. Навпаки, я відкрила цей світ для себе заново. І тепер має статися щось до біса хороше, легке, приємне. Мені ніби стало легше дихати. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 6. Пройшов рік. «Люб, ти прийдеш на моє день народження? Мені 30. Таку дату не можна пропускати». «А вже ж», – лунає у слухавці. «Давай організуємо щось феєричне. Може, костюмовану вечірку?» Я задумуюся. Коли закінчуємо розмовляти, кладу слухавку і йду на кухню робити собі чай. Костюмована вечірка і справді має бути чимось цікавим. Останнім часом я полюбила гулянки і перетворилася з інтроверта на екстраверта. Тепер думаю, що розлучення було моїм найкращим рішенням у житті. Стільки друзів, знайомих та алкогольних вечірок в мене в житті не було, особливо під час заміжжя. Чи не вистачає мені чогось? Чи хочу я стосунків? Важко сказати. Я б не відмовилася від романтичного побачення, хорошого сексу, але заміж більше не хочу. Телефоную знайомому, який управляє ресторанчиком неподалік від мого дому. «Артеме, в мене день народження». «Вітаю», – лунає збентежений голос у слухавці. «Не сьогодні», – сміюся, – «через 2 дні». «Чи можу я забронювати другий поверх під святкування?» «Ну, будь ласка», – на мить він задумується. «Тільки, якщо я є серед запрошених». «Само собою», – радо погоджуюся. «Тоді добре, скинь мені повідомленням кількість гостей і скільки треба алкоголю». Ми прощаємося.
Сьогодні на роботу мені не треба. В мене офіційно почалася відпустка. Підходжу до дзеркала, дивлюся на своє відображення. За рік я помолодшала, погарнішала, схудла, ніби інша людина зараз дивиться на мене. Відчула смак свободи і як насправді може бути добре жінці самій. Сьогодні в мене майже немає справ по дому, на роботу мені не треба, тож я збираюся і вирішую поїхати в парк погуляти і зайти у кав'ярню, щоб випити кави з круасаном. Виходжу і з задоволенням роздивляюся навколо. Я неочікувано полюбила осінь. Її теплий, терпкий аромат, жовто-багряний килим під ногами, вогники з кав'ярень. Відкидаю пасмо волосся з очей, засовую руки в кишені пальта і спокійно йду до центру міста. Вдивляюся у вікна будинків, людей, які біжать по своїх справах, школярів, авто, які проносяться повз мене. Роздивляюся місто. Коли я була заміжня, то мене так сильно поглинало сімейне життя і чоловік, що не вистачало ні часу, ні сил на звичайне життя. На те, щоб прогулятися, попити кави, зробити зачіску, прочитати книгу, подумати, хто я і чого хочу у житті, зустрітися і попліткувати з подругами, подивитися улюблене шоу чи серіал, записатися на курси, випити пива, врешті-решт. Глибоко вдихаю осіннє повітря, ясно усвідомлюю, яке це життя швидкоплинне. Заходжу до кав'ярні, замовляю каву і шоколадний круасан. Так і має починатися відпустка. Роблю кілька ковтків. Гарячий, гіркий напій обпікає мені губи. Усміхаюся від задоволення. Переводжу погляд за вікно і завмираю. Там йде Максим під руку з якоюсь жінкою. Він помітно набрав вагу, одягнутий в поношені джинси й куртку. На голові безглузда кепка. Куди й ділася його поважність і впевненість у собі. Навіть хода змінилася. Жінка поруч в мене викликала жалість. Бідно одягнена, недоглянута, волосся зібране у хвостик, згорблена. Чомусь я уявила себе на її місці. Мене пересмикнуло. Якби я залишилася з ним, обслуговувала його, економила на собі, терпіла б і далі його зради, з'їдаючи себе морально, то зараз я йшла б поруч з ним і так виглядала. Мені не віриться, що цей етап був в моєму житті, і я дякую Богу за те, що він закінчився. Ще деякий час дивлюся їм вслід. Відчуваю полегшення, ніби обійшла якусь глибоку яму, пастку, та примудрилася не впасти. І водночас мені шкода ту жінку. Чи він і їй так зраджує, прикриваючись відкритим шлюбом і полігамністю чоловіків? Чи вона також живе лише для нього, забуваючи про себе? Щастя в її поставі та очах я не побачила. Зітхаю з полегшенням і дістаю з сумочки свій телефон. Заходжу в Google. Мені терміново треба знайти маску і красиву сукню для костюмованої вечірки. Я думаю, що в моєму житті буде ще багато таких свят, емоцій, спогадів, поїздок за кордон, красивих суконь і хорошої косметики. Я обов'язково відкрию свій бізнес, а ще збираюся з кожним роком молодшати та ставати гарнішою, бо життя після розлучення тільки починається.